заварюємо каву, беремо чашку, поліскуємо її гарячою водою, гарненько попарюємо, виливаємо водичку, кладемо сюди цукру по бажанню, хто їсть цукром. Кладемо каву, скільки ви вважаєте за потрібним собі. Перемішуємо це все діло. Каву з сахаром треба перемішувати для того, щоб краще заварилася кава. І заливаємо кип'ятком. Перемішали. І смакуєте? Бажаєте замовити червоні, чорні щуки і різноманітні квіти на опти поштучно, а також до продажу є карпатський мед. Травневий мед, дуже смачний. Зараз я ложку вколочу. Дивіться, який густий. Смакота. Погляньте. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую всім за перегляди і коментарі.